По обох сторонах каналу збираються люди. Волонтерська автівка під'їжджає до краю зруйнованої конструкції мосту, який росіяни підірвали в квітні. Місцеві жителі спорудили цей перехід після того, як українські війська звільнили село в листопаді. Ви бачили, да? Це притягнули, бруски знайшли в селі. Хлопці швидко збіглися, затягнули туди на міст, устроїли. Це десь було на другий, на третій день після того, як вигнали орків наші хлопці. З боку села стоїть трактор та мотоблок з причіпами. Гуманітарний вантаж вручну переносять селяни. З Білої церкви сюди привезли понад 3 тонни харчів, побутової хімії, одягу. В чорних пакетах це продуктові набори. Там мішель, 3 види крупи, олія, рибні консерви, соль, цукор, мука, печиво, чай. Цей вантаж збирали всією Білою церквою майже 3 тижні, говорить Павло. Ми були 3 неділі назад, ми побачили, що зробили в Олександрівці, що зробили в Станіславі, що зробили в Українці, що зробили в Лучу. Серце розривається, тому допомога нас там трошки краще, допомога потрібна нашій країні, разом ми переможемо. Перший мікроавтобус перевантажили в причіп трактора та мотоблоку за 20 хвилин. Далі відвезуть до місцевого пункту незламності. Ну, це привозять гуманітар, дають. Пацани, хто там може живе, приїдь туди? Так, хто доїде, чи Миколаїв, чи що дає гроші, собі прицепити. А так, більшість гуманітар, 8 місяців не давали. Це стали, ну, давали, ну, так рідко, знаєте, бо стріляли. А зараз все нормально. В селі не працює жодна крамниця. Дістатись сюди можна або пішки, перетнувши саморобну переправу, або в залежності від погоди та прохідності автомобіля з боку Снігурівки. На початку було окупації, не було ніде нічого, ні хліба, ніде деякі запасалися. А зараз спасибі велике. В пункті незламності пакунки сформують та видадуть за списками. В коробках є подарунки для дітлахів, які роздаватимуть 25 грудня на Різдво. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.